приїздом колони мотоциклістів у Миколаєві розконсервували байкерський сезон 2019. Підготовка до фестивалю тривала 9 днів, говорить співорганізатор заходу Володимир Алексєєв. У нас в Миколаєві це називається розконсервація. І ми вирішили. У нас у Миколаєві це називається розконсервування, і ми вирішили до цієї традиційної події Миколаїв Байкер Фест зробити не просто заїзд, а зробити фудкор, концерти, здрайв, мототаксі, конкурси, армреслінг. Тобто, щоб був не просто пробіг, а дійсно хороший міський захід. На фестиваль приїхали понад 300 учасників. Цьогоріч на мотоциклах центру міста їздили також гості фестивалю з Херсонщини та Одещини. Анатолій Сідой каже, приїхав з Одеси, не припускає подібні зльоти. Йому 65, а мотоциклами чоловік захоплюється ще з юних років. Взагалі з мотоциклами дружу з 16 років. Взагалі з мотоциклами товаришую з 16 років, а з цим вже 4 роки. Цей мотоцикл вже багато проїхав. Це і південь Турції, це пів Європи. Байкери кажуть, такий зліт є приводом перш за все для спілкування та знайомства однодумців. Миколаєвець Костянтин Котик розповідає, він байкер та музикант. Їздить на подібні збори до різних регіонів країни. Говорить про мототусовку у Миколаєві. У нас достатньо велика спільнота мотоциклістів, і з кожним роком вона збільшується. Ми завжди раді збиратись, і не лише на свята відкриття сезону. В принципі, у нас збори відбуваються щосуботи. Щосуботи якісь спільні покатушки. Більша частина учасників фестивалю була з Миколаєва. Серед них і Павло Іваненко. Чоловік говорив про культуру водіїв двоколісного транспорту. Раніше літ 5 дійсно років 5-7 тому я і сам катався містом. Були певні проблеми з ГАІ стосовно Адміральської та шуму, особливо вночі на прямотоках. Зараз не знаю, як решта, але мені це вже стало не цікаво. Мені цікавіше виїхати в інше місце, щоб побачити щось цікаве, кілометрів за 300-400. Та не лише чоловіки кермують байками. В повсякденному житті Луїза Юсупова – співачка. За кермом з 2005 року. Мотоцикл, каже, її пристрасть. Розповідає, як його підкорити. Якщо володієш технікою, то вага мотоцикла не має ніякого значення. Мотоцикл тебе везе, а не ти везеш мотоцикл. Тому треба освоювати техніку, тренуватись частіше і буде все окей. Після повернення мотоциклістів в супроводі патрулів поліції з заїзду розпочалась концертна програма. Діяли фотозони, всі охочі фотографувались на фоні вподобаних байків. Миколаєву це потрібно, тому що Миколаїв доволі інертне місто, а таке дійство, таке свято, така кількість мотоциклів – це враження, це нові, мабуть, ідеї, це зустрічі, це здорово. Враженнями від фестивалю ділиться також Катерина Логінова, що випадково на нього потрапила з сином. Син тут поряд займається на гітарі. Вийшли, а тут все таке цікаве, такий рух, багато позитивних людей, всі посміхаються, всі задоволені. І аж адреналін через цей звук, через ці сигнали дуже сподобалось. Традиційно мотофестиваль в Миколаєві відбувається двічі на рік – навесні та восени під закриття сезону. Миколаїв Байкер Фест до 16-ї години супроводжувався виступами місцевих рок-гуртів. Катерина Балієва, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.